Тернопільські бізнесмени з'ясовували стосунки, застосувавши зброю. Подробиці у сюжеті сектора комунікації Головного управління Національної поліції в області. Повідомлення про те, що в селі Біле на вулиці Бродівська Бічна на території приватного підприємства невідомий погрожує зброєю, надійшло на лінію 102 23 грудня близько 13 години. На місце виклику виїжджав екіпаж патрульної поліції та слідчо-оперативної групи. Після огляду території поліцейські побачили чоловіка зі зброєю. Останній здійснював постріли у повітря, а потім почав спрямовувати предмет, схожий на зброю, у бік правоохоронців. Йому було запропоновано добровільно скласти зброю і, скажімо так, здатися. Чоловік відреагував адекватно, хоча перед цим наводив зброю на працівників поліції, однак виконав вимоги працівників поліції, склав зброю, поклав її на землю, після чого було повідомлено слідчо-оперативну групу, і на місце події виїхала слідчо-оперативна група. У ході перевірки стало відомо, що конфлікт виник між двома підприємцями. Бізнесмени не змогли дійти згоди щодо меж земельних ділянок. Владнати непорозуміння один з учасників конфлікту вирішив за допомогою зброї, вистріливши у повітря. У ході спілкування чоловік добровільно погодився надати дозвіл на проведення огляду на своїй приватній території і в приміщеннях. І в ході огляду видав всю наявну в нього зброю. При цьому на одну одиницю зброї пред'явив дозвіл. В ході огляду місця події було виявлено, оглянуто і вилучено ряд зброї, а також боєприпасів. Подію поліцейські внесуть до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 129 частина 1 Кримінального кодексу України «Погроза вбивством». Триває слідство.